Всім привіт! До вашої уваги лот теплих пледів. Ось такого ми з вами. Ось, подивіться, ось такий пледик. Такий пледик, матеріал 100% поліестер. Дуже великий і тепленький, приємний на дотик. Також є ось такий пледик. Тут матеріал котон та поліакріл. Ось подивіться, ось розмір, наприклад. Дуже є багато видів таких різних пледиків, різних кольорів. Також є ось такі. Всього в лоті буде їх 8 штук. Лот буде коштувати 2910 гривень, а собівартість одного пледа всього 364 гривні. За деталями звертайтесь до наших менеджерів, а також на наші вайбер-канали. Всім дякую!